приїжджали з Хмельницького району, так як я живу і проживаю в Хмельницькому районі. Так як я живу, проживаю в Хмельницькому районі, є якісь певні питання по земельних ділянках. Я б домовився тільки, що буквально з головою районної адміністрації Хмельницької, що ми проведемо зустріч з учасниками антитерористичної операції о 3-й годині в п'ятницю для того, щоб вирішити всі нагальні питання. Хмельнику? Так. Прямо на місці для того, щоб вирішити всі нагальні питання по земельних ділянках по Хмельницькому району, для того, щоб вони розклали повністю, хто отримав, хто ще не отримав, хто є винуватцем в тому, що хлопці подали заяви і не отримали. Коли були зареєстровані заяви і на які земельні ділянки? Для того, щоб не було більше таких громадських збурень, я думаю, що це було доцільно. Скажіть, будь ласка, сьогодні піднімалось питання оцих сільських голів. Получається, хто на них може вплинути? Самі атовці мають їздити? Значить, дивіться, ні. На рахунок сільських голів є Держгеокадастр, да? Так. Сільські голови не відносяться до тої землі. І вони там надавати чи не надавати, вони не мають права. От в чому все питання. Держгеокадастр вибирає землі, які є вільні. І з тих земель можуть виділятися земельні ділянки. Розумієте? А сільський голова як такий, тільки він не може. Тільки погодження дає. Він якщо може... не дає. А? Якщо не дає. Ну що таке погодження, хлопці, я не буду вам пояснювати. Скажіть, будь ласка, це на місці просто саботаж чи просто дураки працюють на посадах? Тут саботажу немає, я вам на 3-ю годину. Тут саботажу ніякого немає, я вам поясню. Що з 15 тисяч, ну на зараз момент, які повернулися з ротації, майже 13 тисяч людей вже забезпечені земельними ділянками у Вінницькій області. Тобто затримки по певних земельних ділянках можуть бути. Можуть бути судові справи, можуть індивідуально там пойде якісь земельні ділянки бути затримки з документацією. Але як таких затримок на зараз момент фактично немає. По областях, якщо Вінницьку область взяти і решта регіонів, цей процес як можна визначити? Одна з кращих, одна з гірших посередині? Я думаю, що наша область одна з найкращих областей, яка рухається зараз в даному цьому. Дякую.